Добрий вечір. На каналі ТТБ «Час новин» у студії Лариса Романів. Сьогодні у випуску про таке. Євроінтеграційні прагнення України зміцнюються. Президент Віктор Янукович переконаний, наступний крок – підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом – може статися вже цього року. Тернопільське обласне територіальне відділення Антимонопольного комітету України оприлюднило свої висновки щодо підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті, у яких рекомендує врахувати баланс між платоспроможним попитом на послуги та обсягом витрат на їх надання із врахуванням рівня середньої зарплати у Тернополі. Застерегти молодь від вживання наркотиків та психотропних речовин взялися тернопільські правоохоронці. Вони провели профілактичні уроки в школах обласного центру. Україна та Європейський Союз підтвердили намір підписати угоду про асоціацію. Наймовірніша дата – Вільнюський саміт Східного партнерства у листопаді цього року. Але Україна вже до травня має продемонструвати відчутний прогрес у своїх реформах. Критичними чинниками є верховенство права і незалежне судочинство. Таку заяву сторони виголосили за результатами пленарного засідання 16-го саміту «Україна-ЄС» у Брюсселі. Євроінтеграційні прагнення України зміцнюються, а завдяки партнерству з Європейським Союзом досягнуто значних успіхів. На цьому шляху, наголосив Віктор Янукович, президент переконаний, наступний крок – підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. І це має статися вже цього року. Ми підтвердили спільну налаштованість докласти всіх зусиль для підписання цієї угоди під час саміту ініціативи «Східне партнерство», що відбудеться у Вільнюсі в листопаді цього року. Як європейці, так і українці чітко висловили, що у нас є ціль, завдання – це політична асоціація і економічна інтеграція. Наймовірніша дата підписання угоди – Вільнюський саміт Східного партнерства у листопаді цього року. Але Україна вже до травня має продемонструвати відчутний прогрес у своїх реформах. Йдеться насамперед про зміни у виборчому законодавстві, а також про припинення практики вибіркового правосуддя. Зараз ми будемо очікувати вирішування випадків вибіркового правосуддя. Системна реформа судової системи так само дуже важливою є для забезпечення того, що не буде повторення вибіркового правосуддя. Офіційний Брюссель дотримується позиції. Україна одночасно не може бути і членом Митного Союзу, і мати зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Віктор Янукович зізнається, пошук механізмів співпраці з Митним Союзом триває. Водночас глава держави констатує, євроінтеграція України закріплена у законодавстві, а відтак є незмінною. Будемо шукати можливість співпрацювати з Митним Союзом. Така модель співпраці на сьогоднішній день ще не існує і вона не відпрацьована. Україна фактично завершила виконання першого етапу плану дій з лібералізації візового режиму з країнами Європейського Союзу. Незабаром на розгляд Європейської комісії Україна представить свою останню доповідь з цього приводу. Для другої фази процесу лібералізації візового режиму ще залишилось багато роботи. Під час наших засідань сьогодні ми чітко висловили українській стороні, що ще залишилося зробити. Але я хочу запевнити вас, коли Україна матиме відповідні закони, які підлягають європейським законам, тоді ми проаналізуємо це питання більш ефективно. Євросоюз завжди готовий допомагати Україні. Завдяки угоді наша держава зможе отримати доступ до ринків європейської спільноти. Сторони домовилися про спільне поліпшення бізнес-клімату, підписали адміністративну угоду про початок неформального діалогу. Документ, розрахований на 5 років, має сприяти збільшенню товарообігу та залученню інвестицій. Ціллю підписання адміністративної договоренності є содействие увеличению объема товарооборота между Украиной и Европейским Союзом, а также обсуждение и решение вопросов, связанных с торговлей и инвестициями.
Черговим підтвердженням намірів співпрацювати разом стало також підписання угоди про надання мікрофінансової позики Україні у 610 мільйонів євро. Найменшим – садочки, школярам – уроки плавання, а студентам – підвищення стипендій. Все це обіцяє міністр освіти і науки, молоді та спорту вже в цьому році. Відомство ще продовжує виконувати функції за двох. Однак вже знає, як працюватиме, коли Міністерство освіти буде знову окремо від спорту. Щоправда, за словами профільного міністра Дмитра Табачника, це станеться не скоро. Каже, що навіть президентський указ не підписаний, не кажучи про формування бюджету. Про що ще говорять у відомстві та над чим працюватимуть найближчим часом у наступному сюжеті. Міністерство освіти та науки та Міністерство сім'ї, молоді та спорту існували окремо до 2010 року, доки в країні не розпочалась адмінреформа. Минуло 3 роки, і їх знову хочуть роз'єднати. Тепер президентські адміністрації вирішили на спорті не заощаджувати, адже незабаром країну чекають великі спортивні події, тож і ресурсів треба більше. Сам же очільник освітньо-спортивного відомства переконує і своїми функціями впорався. А нові ініціативи президента повністю підтримує. Річ йшла о тому, що необхідно, щоб більш активно займалося відомство спортом. І що спортом, учитывая огромные плани і на чемпіонат Європи по легкій атлетиці, і на чемпіонат Європи по баскетболу, і заявку на Олімпіаду, що це становиться ще більш пріоритетним направлением роботи. Хочу сказати, що проблемами спорту і так займався центральний орган государственной власти, государственная служба спорту і молодежи. Очевидно, совершенно справедливо, що коли на горизонті такі гігантські спортивні проекти розвитку інфраструктури, необхідно цьому придати більш високий статус. Поки що спортивних справ міністерство не полишає. І вже найближчим часом Дмитро Табачник обіцяє навчити українських дітей плавати. Втілювати загальнодержавний урок плавання хочуть вже у цьому році. Зрештою, це буде цілий комплекс занять на воді. Якщо з якихось причин у селі чи навіть в місті не знайдеться басейну, Табачник обіцяє, без уроку плавання діти не залишаться. Там, де є матеріальна база, ми будемо її максимально використовувати, мається на увазі в містах. Там, де немає цього, будемо чекати травня-червня місяця і організовувати ці заняття. Тому що кількість дітей, які щороку від необережного поводження на воді розстаються з життям або травмуються, вона просто є жахливою. А ще вже цього року Міністерство освіти хоче запровадити олімпіади з фізичної культури. Подбати про найменших українців та забезпечити їх дитячими садками теж обіцяють у відомстві. А от для старших, тобто студентів, теж Міносвіти готують подарунок. Стипендію хочуть збільшити, однак коли і наскільки – ще невідомо. Ми внесли постанову Кабінету міністрів. Я думаю, що вона найближчим часом буде ухвалена, буде дійсно підвищена стипендія, суттєво відрізнятися. І крім того, збільшуються розміри так званих іменних стипендій. Це стипендії президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів і стипендії міністерства, які мають ім'я видатних вчених чи видатних діячів. А от щодо майбутніх студентів, їх чекають на ЗНО. Міністерстві кваплять, заяви прийматимуть до 5 березня, однак дані можна буде виправляти до 19-го. У Міносвіти, кажуть, цьогорічні випускники проходитимуть таку ж процедуру, що і випускники 2012-го. Та обіцяють для новоспечених студентів збільшити державне замовлення на соціально значущі спеціальності. Такі нині, на думку урядовців, інформатика, системний аналіз, комп'ютерні науки та програмна інженерія. Попри недофінансування, вітчизняний медійний простір розвивається. Про це заявив голова Держкомтелерадіо України Олександр Курдінович. За його словами, одним із вагомих досягнень минулого року стало збільшення видавництва української книжкової продукції та перехід майже усіх державних каналів на цифрове мовлення. Цього року комітет намагатиметься зберегти тенденції, попри те, що у кошторисі передбачено чверть необхідних коштів для роботи державних медійників. Вимагати збільшення фінансування для державних медійників до цього закликають у парламентському комітеті з питань свободи слова та інформації. У кошторисі країни цього року закладено 65 мільйонів гривень, а це вчетверо менше, ніж потрібно. Після першого кварталу ситуація по національній радіокомпанії повториться, оскільки воно ж радикально не вирішено, тільки відтягнуто в терміні. Ситуація по обласних радіокомпаніях буде ще гострішою. Тому це не ті гроші, що держава не може знайти, коли
обговорюються ті чи інші питання. Аби йшлося про там мільярди гривень, які потребують якісь інші напрямки чи капітальні видатки, мова йде про цінності речі, і не так держава багато виділяє на ці цінності речі. У Держкомтелерадіо заявляють, прагнуть цього року зберегти здобуте. Мовляв, 2012-й був одним із ключових в інформаційному просторі, попри проблеми з коштами. У комітеті підготували більше 50 нормативно-правових актів медійної сфери. Українське радіо має найбільший рейтинг серед радіостанцій, а майже всі державні канали перейшли на цифрове мовлення. Рівень забезпеченості телетюнерами в перший перехідний рік, 2012-й, є одним з найкращих серед європейських країн. Вже близько 7 мільйонів наших громадян, глядачів мають можливість дивитися цифрове ефірне телебачення. І ця динаміка, позитивна динаміка зберігається. За підсумками 2013 року ми сподіваємося на те, що половина наших громадян вже будуть мати доступ до цифрового ефірного телебачення безкоштовного. Попри домінування в Україні іноземних книг, на книжковому ринку позитивні зрушення, запевняють у телерадіокомітеті. Продукції почали випускати більше на 14%, а наклади зросли на третину. Перше у 2012 році за роки незалежності було випущено в Україні понад 26 тисяч нас книг і брошур накладом понад 62 мільйони примірників. Це рекорд за українську незалежність. Це становить майже 1,4 книги на кожного жителя нашої країни. Пам'ятаєте, в минулому році у нас було менше одиниці. Держкомтелерадіо вже звернулося до уряду з проханням збільшити фінансування. У Кабміні пообіцяли допомогти, але після ухвалення відповідних змін до кошторису України у парламенті. Сьогодні в Тернопільському національному економічному університеті мало відбутися спільне засідання колегії обласної державної адміністрації та регіонального комітету економічних реформ. Далі без коментарів. Все, що сьогодні відбулося, це елементарне хуліганство. Інакше воно не трактується. Імітація бурхливої політичної діяльності, за якою стоїть особисті амбіції деяких політиків будь-що одержати посаду голови обласної ради. Посили на те, що не працює ТВК, тут абсолютно недоречні, тому що кількості депутатів для прийняття бюджету більш ніж достатньо. І якщо партія «Свобода» змобілізує своїх депутатів, як вона робила це сьогодні, намагалась зробити на засіданні колегії обласної державної адміністрації, бюджет був вже давно прийнятий. А перекидати на когось, переводити стрілки, як то кажуть, це абсолютно недоречно. Сьогодні ми, до речі, мали розглянути питання дуже важливі для області. Це всі, що стосується земельної реформи, соціально-економічного розвитку області. І ви бачите, люди були готові внести пропозиції, які лягуть в основу діяльності обласної державної адміністрації. А завдяки от тому, що відбулося, колега була просто елементарно зірвана. От і все. Так що нехай краяни знають, хто за що вболіває в цій області. Згодом виїзне засідання колеги обласної державної адміністрації відбулося в Лановецькому районі. Обговорили питання земельних відносин. Про те, як впроваджується в області земельна реформа, слухав радник президента України Олександр Нефьодов. Також голови райдержадміністрації мали змогу поставити запитання раднику голови Держземагентства Олександру Філатову. Детальніше у сюжеті.
На території області близько 60% усіх земель трансформовано із державної форми власності у приватну. Наразі частина їх не обробляються. Одним із завдань земельної реформи є стимулювання власників до ефективного використання земельних ресурсів. Та для того, щоб трансформація земельних відносин в Україні відбулася, потрібно провести інвентаризацію та переоцінку земель. Адже на папері родючі українські чорноземи нині мають катастрофічно низьку ціну. Після переоцінки вартості землі збільшується сплата земельного податку та орендної плати, а це надходження до місцевих бюджетів. При середньому рості надходження у місцеві бюджети від плати за землю на рівні 40%. За умови, що оновлення буде завершено у першому півріччі цього року, збільшення надходження у місцеві бюджети на 2014 рік від плати за землю відбудеться на рівні близько 10 мільйонів. Погодьтеся, для дотаційної області це немаленька сума. Неохоплені інвентаризацією 292 тисячі гектарів земель – це 21%. Частково витрати за інвентаризацію і переоцінку земель ляжуть на обласний і місцеві бюджети. Нормативно-грошову оцінку землі, то про що казав Роман Ростиславович, скоріше всього, що нам прийдеться робити за кошти обласного бюджету. А вже повністю всю інвентаризацію землі, а це дуже немалі кошти, це порядка 50-70 мільйонів, так ні, приблизно по Тернопільській області, це буде державний бюджет. Тому хотілося б сказати, що ті кошти, які кошти від втрат, вони зараз знаходяться на рахунках сільських рад, вони мають бути використані, для денежної оцінки земель. На засіданні колегії голова облдержадміністрації Валентин Хоптян порушив також актуальну для краю проблему ремонту доріг. Банк буде кредитувати на 3-5 років, а може і більше, одну із будівельних, серйозних будівельних організацій, яка має відповідну техніку, може якісно виконувати роботи під гарантії держави. Юрій державних адміністрацій, в мене вчора відбулася розмова, завдання отримав наш Гнатів Ярослав, Микола Ярославович. Думаю, що ви якраз, якщо будете не сидіти на місці, не будете чекати, то в того будуть дороги будуватися. Хто буде сидіти вичікувати, нічого не буде. Робоча група з розгляду результатів фінансово-господарської діяльності підприємств, установ, організацій, що належать до спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Тернопільської області, розпочала сьогодні роботу. Перевірять понад 70 об'єктів комунальної власності. За результатами вирішуватиметься питання щодо діяльності комунальних установ. Підприємство, яке належить до комунального підприємства Тернопільської обласної ради, повинно за певною послідовністю, зараз я покажу цю табличку, подати документи, вони подали всі документи, тобто зараз ми тут з вами орієнтуємося, значить, про основні засоби, про їхній знос, про дебіторську, кредиторську заборгованість, чисельність працюючих, дохід на 11-12 рік і отриманий. Тернопільське обласне територіальне відділення Антимонопольного комітету України оприлюднило висновки щодо проекту про встановлення тарифів на перевезення пасажирів автомобільним транспортом. Про висновки дізнаєтеся у сюжеті. Опрацювавши матеріали, Антимонопольний комітет наголосив, що виконкому міськради слід переглянути тарифи на перевезення пасажирів і врахувати баланс між платоспроможним попитом на послуги та обсягом витрат на їх надання із врахуванням рівня середньої зарплати в місті Тернополі. Такий важливий фактор, як, скажімо, пасажиропотік, він чомусь був не в повній мірі міською радою зазначений. Ми б звернули на це увагу, бо це немаловажний фактор, що, який впливає іменно на ці тарифи підняття. Чи піднімати тариф, чи може, можливо, слід зупинитися на тому, що ми маємо. Ну, треба зазначити про те, що ми вивчаємо і вивчили динаміку підняття цін по других обласних центрах. Остаточна дата підвищення цін на проїзд у громадському транспорті не визначена. Проект про встановлення тарифів на перевезення пасажирів автомобільним транспортом розглядає комісія з тарифоутворення. Міський голова Тернополя Сергій Надал планує провести громадські слухання, аби обговорити питання підвищення цін на проїзд з тернополянами. Не виключено. А і навіть правдиво є те, що міський голова дав доручення
обов'язково провести громадські слухання з цього питання. Тобто, інформувати громаду, коли будуть ці слухання з цього питання, тобто зміни тарифу в автобусах, які працюють в режимі маршрутного таксі, а також в режимі звичайному в нашому місті Тернополі. Зрозуміло, що зібрати громаду. Повідомлення про підвищення цін на проїзд розхвилювало громадськість. Тему обговорюють у соціальних мережах та на інформаційних сайтах. Думку тернополян запитали і ми. Вони спочатку хай подумають, щоб людям піднадбавили зарплати і пенсії, а тоді думають за подорожчання проїзду. Звичайно, я ставлюсь дуже погано, бо в нас зараз така криза, все дорожчає, люди не отримують зарплати, тому і дуже погано ставлюся. Але так, як я вже пенсіонерка, то для мене ще більше-менше можливо. Необхідність, напевне, така є, тому що ціни ростуть і перевізники теж повинні бути з прибутком. У багатьох містах України проїзд у громадському транспорті коштує 2,50, зазначив Ігор Мединський. Я би хотів звернутися до поміркованих тернополян, державномислячих, поміркованих пасажирів. Це неминуче і воно вічне. Тому, будь ласка, нам потрібно відноситися до того нормально, спокійно. Для того, щоб дійсно той транспорт розвивався, для того, щоб цей транспорт був, і для того, щоб ця культура також розвивалася. Застерегти молодь від вживання наркотиків та психотропних речовин, розповісти про їх згубний вплив на організм. Саме з такою метою співробітники служби боротьби з незаконним обігом наркотиків провели профілактичні уроки в тернопільських школах. Сюжет сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в Тернопільській області. Протягом декількох десятиліть у нашому суспільстві панувала думка, що замовчування – найкраща профілактика негативних явищ. Час показав, наскільки помилковою була така стратегія. Невідоме манить. Так, чимало молодих людей потрапили у наркотичний полон після того, як з власної цікавості чи за компанію наважилися спробувати дурман або ковтнути диву пігулку. Незважаючи на всі зусилля суспільства побороти таке зло, як наркоманія, неможливо його побороти, тільки виявляючи злочини, його треба попереджати. Однозначно, що на сьогоднішній день наркоманія молодіє. Її треба попереджувати в школах, в вузах, там, де тільки особа починає проявляти цікавість до цієї речі. Біда в тому, що після вживання наркотиків сміливі очікують відчуття, легкість, покращення настрою, приплив сил. Це обіцяють продавці дурману. Однак мало кому відомо, що у кожної людини організм по-різному реагує на отруту. Сильний головний біль, блювота, біль у шлунку, а у деяких випадках навіть втрата свідомості і судоми. І за все це доведеться викласти чималеньку суму з власної кишені. Такою є правда, про яку звикли мовчати. Розповісти школярам про усі жахи залежного способу життя без прикрас взялися міліціонери. Для мене це, напевно, такий свого роду досвід, який нам розказали, як це все відбувається, і щоб це для нас застереження насамперед було. Учні отримали інформацію про відповідальність за зберігання та розповсюдження наркотичних засобів. Я взяла великий висновок із цього уроку. Я зрозуміла, що не варто вживати наркотичні засоби, що вони лише погано впливають на наш організм, і з цього ніякої користі потім не буде. На території нашої області зареєстровано понад 2000 осіб, які мають причетність до незаконного обігу психотропних речовин. Виявлено 250 фактів збуту наркотиків. 150 осіб притягнули за це до відповідальності. Найбільше дітей здивувало те, що за законом передбачене покарання навіть за вирощування снодійного маку. Міліціонери, які не вперше приміряли на себе роль вчителів, зуміли завоювати увагу підлітків та залучити їх до розмови. Хлопці та дівчата ділилися своїми роздумами, ставили запитання, які їх цікавили. У Тернопільській обласній бібліотеці для дітей успішно діє проект «Бібліомістечко», який отримав перемогу у конкурсі навчально-інноваційної бібліотеки 2011 за програмою «Бібліоміст». Нещодавно чарівній країні книги виповнився рік. Як американський проект впливає на тернопільських дітей, дізнавалась Марія Котенко. Ще рік тому сюди прийшло перших 4 відвідувачі до 3 років. Сьогодні у бібліомістечку їх понад 80. Тернополянка Людмила Паламарчук зауважила, її дві донечки завдяки проекту не тільки читають з радістю, а й навчаються усьому.
Кажуть, одна голова добре, а дві краще. Все-таки мама займається вдома по своїй методиці, але якісь новинки, все-таки нам Світлана Миколаївна підказує, і ми це застосовуємо в нашій навчальній роботі, так, дівки? Так. От, ми любимо читати книжки? Так. Так, ми кожного дня читаємо книжки, правда? А які ти книжечки читаєш? Мала Баба Яга. Так, Мала Баба Яга. А ще які? Старий Лев. Мила вчить, як жити на світі. Дитина зробилася набагато спокійніше, більше хоче читати, більше починає читати сам, поскладав. Йому більше подобається, прибігає сюди з задоволенням, міняє книжечки, з задоволенням сам їх вибирає. Дуже цікаві заняття. Постійний відвідувач-другокласник Дмитрик Щирба ще з минулого року почав вести щоденник прочитаних книг. За 2 місяці нарахував понад 100 прочитаних. Хлопчик зазначає, що відкрив у собі нові таланти. Дивіться, раніше я не міг навіть коня намалювати чи паличку, а тепер вже я мечі, коней малюю, бо все то знаю з книжок. Не натішаться проектом і рідні хлопчика, адже працівники бібліотеки стали для дитини другими батьками. Ці люди настільки приютили того Дмитрика, що він навіть не мислить. От ми можемо йти поруч бібліотеки, він каже, саме щасливе місце – це для мене бібліотека, бо я тут знаходжу все, що є. І він зовсім інакша дитина, ніж інші діти в класі, тому що він каже, я спілкуюся книжною мовою. Він зовсім не нашою мовою говорить. От. Тобто книжка стала його першим другом? Першим другом. Тільки Гаррі Поттера він вже 5 разів прочитав всього. От. Ну і знає вірші Лесі Українки, Шевченка, Франка. Працівники зауважують, особливе зацікавлення дітей та їх батьків викликають такі нетрадиційні для бібліотеки форми, як інтерактивні заняття «Слухняний олівчик» та «Чарівні долоньки», віртуальна мандрівка «Чарівний буквар», інтерактивна гра «Склади малюнок з пазлів», інтерактивна година для молодших школярів «Безпека в інтернеті», святкові заходи. Дійсно, ці заходи, які ми впроваджуємо в бібліотеку, вони цікаві, вони оригінальні і вони є затребувані нашими читачами. І сьогодні досвід нашої бібліотеки впроваджує вже дуже багато бібліотек нашої України. До нас звертаються за консультаціями, до нас приїжджали наші колеги з інших областей, до нас приїжджали наші колеги з Тернопільської області, вивчали наш досвід. І коли зараз я зустрічаю на сайтах багатьох наших дитячих бібліотек України, ті самі форми, які ми застосовуємося в бібліотеці, нам це приємно. Наша категорія відвідувачів – це дітки від 1 до 10 років. Для зручності проведення таких занять пізнавальних ми розділили згідно вікової категорії їх на 3 вікові групи, враховуючи їхні вікові здібності. Це в нас є від 1 до 3 пізнайки, від 4 до 6 чумусики і від 7 до 10 розумники. Відділ нашої бібліотеки наш ожив. У нас дуже багато відвідувачів, саме таких маленьких відвідувачів. І що разом з тим, що вони приходять, вони знайомляться з книжкою і в них виникає бажання, тому що кожне заняття, яке проводиться в нас в бібліомістечку, ми доповнюємо виставкою літератури, яку потім пропонуємо діткам. Ті дітки, що вже приходять на заняття, переказують один одному. Тобто іде багато інформації йде з того, що переказують і приходять, і записується дуже багато нових читачів. Так можна зайти до нас на сайт, ознайомитися з нашими послугами і взагалі, що у нас відбувається, які новини, які заходи відбуваються у нас у бібліомістечку. Варто зазначити, що Тернопільське бібліомістечко – єдине в Україні серед дитячих бібліотек. Вперше вони приділили увагу дитячій бібліотеці. І ми, порадившись з бібліотекою, а чому б дійсно вам не втілити в життя оцей проект, про який я вам розповіла. Звичайно, була дуже кропітка праця, дуже багато всі працювали, згорілися ідеями, треба було створити всі навчальні плани. Як навчати дітей різного віку, вони обрали від рочку до 10 і подали цей проект на конкурс, і це єдина бібліотека в Україні, яка виграла. Так що ми дуже гордимося.
Такий квартал розумників доступний кожній дитині безкоштовно. Головна умова – любити книжку. На цьому у мене все. Дякую, що були з нами. На все добре.